Шановні гості, наше свято продовжується. Зараз хотів би надати слово Юлії. Юлія, будь ласка, кілька слів для іменинника. Давай, ні, давай комусь іншому. Я вже наговорила сьогодні. Як це не хочу? Юль, я знаю, що ти телеведуча, бачив тебе неодноразово на телебаченні. Тобі хіба важко сказати тост? Та не важко, просто наговорила сьогодні, не хочу, чесно. Я думаю, що їй просто слабо. Мені слабо? Мені тост сказати не слабо. А тобі от слабо в понеділок зі мною в прямому ефірі провести 7-й поверх? Мені точно не слабо. Не слабо. Понеділок, 17:00, 7-й поверх. Чекаю. Домовились. Домовились. В ефірі знову 7-й поверх. Поговорили про дівчаток. І продовжимо говорити про дівчаток, але вже в темі спорту. Нещодавно відбувся обласний турнір з тхеквондо, кубок команди Данищук Тім. Перший такий відбувся, знаємо, 2 роки тому, так? І хоч здавалося, що цей спорт більше для хлопчиків, так нам мої підказують мені мої стереотипи, але в студії ті, хто їх зруйнують, так? Так, а саме. Срібна призерка чемпіонату Європи з тхеквондо серед дітей, краща спортсменка турніру Софія Кліщ, також краща спортсменка турніру Марія Стефанків, краща спортсменка турніру Єва Цюпило. І для гендерної рівності, щоб тобі найміж не було дуже образливо, кращий спортсмен турніру Ернест Паньків. Хто? Я. Кращий також спортсмен турніру Роман Салій. Та голова обласного осередку Всеукраїнської асоціації спортсменів тхеквондо Андрій Данищук. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю, дякую. Перше питання, Андрію, до вас. Розкажіть, власне, про турнір, про його мету, які цілі ставили перед собою те, хто брав участь. Ну, як ви вже презентували, нещодавно у нас відбувся турнір, і сьогодні сюди завітали кращі спортсмени цього турніру. У змаганнях брали участь більше 100 учасників, це діти з нашої Івано-Франківської міської територіальної громади. От, проводимо ми його вже вдруге, так як ви теж анонсували. І перший ми проводили турнір, це було 2 роки тому, ще до ковіду, до всіх цих заборон. Він був присвячений 10-річчю заснування нашого клубу. Тобто вже 10 років функціонує наш спортивний клуб. І метою була це відбір кращих спортсменів на міжнародний турнір, який у нас традиційно відбувається під патронатом міського голови в жовтні. От, зараз він якраз, ми до нього готуємося, ми його сьогодні трошки анонсуємо вже наперед, бо тому що досить таки цікаві будуть події на цьому турнірі. От, ну і, власне, результатами ми задоволені, тому що вдалося відібрати кращих спортсменів в своїх категоріях. І сподіваємося, що цей турнір, який ми зараз готуємо, що вони вдало виступлять, представлять наше місто, область і здобудуть перше загальнокомандне місце. Це для нас основне завдання. Угу. Наші студії кращі з кращих уже, так? А в мене питання до вас усіх, по черзі будете відповідати, добре? Пригадайте найзахопливіший той момент з турніру, змагань, який вам найбільше запам'ятався, і, власне, останній поєдинок ваш. З ким він був? Хто був найголовнішим суперником, які були вражені? Давай, Ернест, почнемо з тебе. В мене було враження... Добре, в мене було... Я був веселий, бо знав, що я виграю. Ти був певний в своїй перемозі, з самого початку. А суперник, який був такий найзапекліший? Ну, не такий сильний, бо вже не пам'ятаю ім'я. Суперник більше всього віддалявся від мене і деколи приближався, коли я відкривався ударами. А як вдалося тобі перемогти? Який був той момент, коли ти, власне, переміг? 3 рази на 2 раундах. Перший раз я на першому разі 3 рази йому ударив голову і він відкинув голову назад. 3 рази. Одним словом, коли підняли йому руку, тоді він зрозумів, що він виграв. Що ти переміг? Так, давай далі. Я змагалася в 3 категоріях, спарінг, туль, але найбільше мені найважче було в спецтехніці, оскільки зі мною була одна дівчинка, яка вище від мене, і по ідеї може скакнути вище. І ми з нею змагалися 10 хвилин. Ми не могли дістати відстані. І коли я дістала відстань, я дуже сильно прям почала кричати на весь зал, бо дуже довго йшов наш бій по спецтехніці, і я дуже сильно рада була. Найбільше ти це запам'ятався, так? Так. А як готувалася, розкажи? Ну, я готувалася, це якраз мій тренер Андрій Сергійович, то ми готувалися. Кожного тренування в нас відбувалися спаринги, туль і спецтехніка.
що він нас дуже добре підготував, і ми виступили достойно. Ай, молодці. Так, розказуй про свій поєдинок останній, як вдалося перемогу отримати. Ну, мені саме було важче на тулях. На тулях? А чому? Ну, я деколи могла забутись, але я вдома з татом все повторила і на тренувальні. Угу. Тато найкращий тренер. Що таке туль? Розповісти, бо не всі такі обізнані, як ви, а мені цікаво, таке словечко нове в словниковому запасі. Ну, тулі – це такі рухи, треба вивчати на жовтий, на жовту полоску, ну і так до чорного пояса. Складно. До 9-го Дануші. Я не до того, ти знаєш. Так, продовжимо. Ще одна дівчинка у нас, до речі, зі святом вас, дівчата. Розказуй про свою перемогу, як, власне, вдалося її здобути, і хто був твоїм найзапеклішим суперником. У мене тренера звати Володимир Мирославович. І то в мене було дві категорії – спецтехніка і тулі. То в тулях... У мене був суперник тяжкий. Ну як тяжкий? Не дуже. Марійка була. А, то ви розумієте. Того й тяжкий. Беззнайомий, так? Окей. За тулі десь так більш-менш зрозуміло, а спецтехніка? Бо я думав раніше, що спецтехніка – це тільки якісь автомобілі. Я зайняла друге місце так само, як в тулях. Спецтехніці мені було трохи тяжко забити ракетку до самого верху, але я до неї доставала і била. І вийшла перемога. Я вам поясню, що таке спецтехніка, ви питалися. Це нам виставляють відстань зі спеціальною ракеткою, є спеціальна установка. І там на кожен вік ти підходиш, піднімаєш руку вверх, і це є твоя відстань. Так багато людей, там залежна яка категорія, тобто в моїй це 10-11 років, і ти досягаєш до тої відстані. Там перший раз там досягло скільки разів, тебе записують, і ти вже далі змагаєшся, і так получаєш нагороди. Тепер а ну про тулі ще тепер, щоб я вже точно розумів. Туль – це формальні вправи. Ти їх вивчаєш на тренуваннях, вони відрізняють саме тейквондо від усіх видів спорту. Окей, їдемо далі. Наш найактивніший хлопчик сьогодні. Перше, ми поговоримо найпростіше. Давай. Про спецтехніку. Спецтехніці я виграв, тому що там був мій друг з команди. І ти змагався? І він підійшов, його підняв, а я вищий, ніж він. І коли я перший раз побіг, я зараз закинув, навіть перекинув ту штуку. І там був один хлопчик, такий майже як я. Він, коли ми вже в кінці, ми закидували, і там був останній раз, щоб виграти, щоб закинути. Я біжу і піднімаю цю штуку, а він навіть не попав. Я виграв. А в туль, ой. Це про найпростіше було, так? А що найскладніше? Це були ці спаринги, тому що... Я міг програти, бо я неправильно бився. Я дивився на щочок цих, як це? На табло. На табло. А потім в другому раунді він ступив, він полетів на мене, а я йому три рази вдарив голову, потім четверту він полетів на мене ногою, і всі бали перейшли на мене. 1-2. І в кінцевому результаті раунд виграв. І все класно. А які були емоції, коли переміг? Такі. Середні. Не можу сказати навіть. Не можеш сказати, так. Ну він і так по поличках нам все розповів, так детально. Від найлегшого до найважчого. І мав можливість. Клас, молодець. Пане Андрію, ваші враження від, власне, турніру? Чи вдалося зробити все, що ви запланували?
Ну, на мою думку, що так. Ми підготували. Саме головне, що ми підготували дітей. Діти отримали досвід. Перед цим діти брали участь у літньому таборі також у нас в Ворохті, що щороку проходить. І були в ньому і гості з інших регіонів нашої держави. Ну, це все підняття вже і розвиток тайквондо. Це вже цього стосується. Наше основне завдання – популяризувати цей спорт серед дітей. Тому що, як говорив засновник, що можна займатися від 5 років до безкінечності. Тобто обмежень немає. Ну тут я ще раз кажу, різного віку діти, але в нас займаються і дорослі, і ветерани. Тобто немає ніяких обмежень, ні вікових, ні гендерних. Тобто всі можливості. Якщо людина хоче себе реалізувати в тайквондо, якщо в нього є таке бажання, то він знайде. Чи він буде судити змагання, чи він буде виступати. Ну, тобто варіантів, чи він захоче тренувати, бо вже деякі діти говорять мені, от я виросту, хочу бути тренером. Ну, тобто це вже якесь таке заходження. І ну, нам це приємно, що тайквондо розвивається, воно популяризується, що цей спорт рухається в мас. Якщо вже згадали про гендерну нерівність, ми всі розуміємо про те, що і дівчатки, і хлопці займаються, але десь є такі певні стереотипи, як казала Юля на початку програми, що в принципі це такий більш чоловічий вид спорту. От, дівчатка, питання до вас теж по черзі. Як займатися таким видом спорту? От, що говорять ваші ровесники, там, друзі в школі, як до цього ставляться? Ну, в мене в школі трохи однокласники мені навіть завидують уже хлопці, бо вони такі, все, ми маємо бути сильніші, але вони мені дуже бояться. Вони бояться мені, ну, навіть щось сказати, там, мені щось не так сказати, мене вдарити. Ну, про то мова, мабуть, навіть не йде про те, щоб вдарити. Тільки навіть не так подивитися, теж, мабуть, бояться. Так. А як взагалі, ну, от коли ти почала займатися? Як тільки я почала займатися в першому класі. Тобто це вже пішов шостий рік, як я займаюся тайквондо. І було багато хлопців тоді, коли перше тренування було багато хлопців. Але було й трохи навіть більше дівчат, можна сказати. І багато дівчат було. Але потім лишилися ті самі витриваліші. І я теж була. І ми займалися, було більше хлопців, але зараз у нас і майже однаково, і дівчат, і хлопців. Тобто не відчувається такої нерівності, так? Так. А вам як, дівчатка, бути серед в такому виді спорту? І, власне, чи допомагає він якось вам у житті? Як ви в залу переходите у звичайне життя? І чи берете щось зі спортзалу з собою? Ну, він мені допомагає, бо деколи можуть хтось на мене, ну як, в школі. Ну там, наприклад, однокласники можуть на мене трохи щось позлитись, але я можу, якщо що, дати здачі. Правильно. Тримати їх в кулаці, щоб боялися, щоб не насміхалися. У мене в школі ніхто не займається тайквондом. Ну навіть друзі, хтось, вони там посваряться і мені говорять, іди їх набий. Чому саме тайквондо? Ну, не знаю. Ну, тому що цей вид спорту енергічний і він допомагає розвиватись рухами тайквондо. Так, ще одна дівчинка у нас є. Що для тебе означає цей вид спорту? Розкажи нам, будь ласка. Тайквондо мені допомагає навчитися багатого. От в мене ходять два однокласника теж на тайквондо зі мною. То ще в мене була подружка в школі з паралельного класу. То вона прийшла в іншу школу, але далі ходить на тайквондо. Нам всім це подобається, це дуже енергійно, дуже швидко, класно. Ну, я так розумію, що ти своїми двома однокласниками весь клас тримаєш в страху пішки, бо якщо щось не так, то ви троє можете постояти за себе однозначно. Так, Ромчик у нас щось вже засумував. Ромчику, давай. Ернесте, Ромчик, у мене питання до вас. Які ваші улюблені прийоми? Мої? Твіт – це вдарити задньою ногою, розвороти, і панде. А це що?
Панде – це розворот і нога летить в голову. Ага. Ой, як страшно. От, це страшно. Краще не показуй. Краще не показуй. А твої рамки? Панде, торнадо, твіт і... Дальше. А торнадо то як? Ернес, а ну покажи пару ударів. Торнадо? То любі, твіт. Давай, покажи пару ударів. Давай. Може, лише не на нас. Просто туди прямо. Торнадо? Туди. Давай, давай, швидко. Давай, торнадо, давай. Покажи. Добре, а тепер твіт. А тепер панде. Все, молодець. Wow. Ой, красава. Молодець. Ромчик, твій любимий. Покажеш? Покажи свій. От сюди. Давай. А ваші дівчатка, що найбільше подобається цього виді спорту? Мій найулюбленіший прийом – це є япчагі і твічагі. Розказуй одразу. Я навіть не вимовив, мабуть, з першого разу такі назви. Япчагі – це ти ногою б'єш прямо. Це один із найсильніших ударів тхай-кво-до. Його можна вбити так, як і в атаку, так і на відході. Так само твічагі. На відході він більше як скорочено твіт, оскільки повністю твічагі він б'ється з повним розворотом і ти б'єш ногою. Прямо. А твіт – це коли ти просто ззаду, коли ти до тебе йдуть на відході, ти просто розвертаєшся назад і б'єш ногою і дивишся, куди ти попадаєш супернику. Це теж сильний удар. Вдарив, а потім дивишся, так? Ні, зразу. Що з ним сталося? Ні, ти коли б'єш, ти мусиш дивитися, оскільки якщо ти попадеш не точно, в тебе почне суперник атакувати і вже все. Рахуючки втрати. Хлопці, в мене питання до вас. От як вам займатися разом з дівчатами? Чи відчуваєте ви якусь таку, ну все рівно ви хлопці, чоловіки маєте відчувати силу, більший дух, чи не соромлять вас дівчатка? А ну кажи. Ром. Мене ні, просто в нас, що дві дівчинки, яка недавно була, почала займатися, одна іде на той постійки, те, що у мене, вона більше, ніж я, і мені неудобно з нею битись, тому що вона більше, і вона мені має якось вниз пхати руки, а я хочу відчути вдар. Такі проблеми в дітей. В мене в групі немає дівчат. Ага. Немає дівчат. Ромчик, а ти допомагаєш дівчинці, щоб отримати такий поясок у тебе? А чому ні? А кому не допомагати? Не допомагаєш, він так? Сам собі допомагає. Сам собі. Ну і то добре. А розкажіть, які у вас пояси, як отримували? Ернест. Я спершу як пішов на тхай-кво-до. Я почав тренуватися, мене навчили тулям. Перший туль був Санджі Чирукі, Санджі Макі і Чонджі Туль. Це був вже на полоску. Чонджі Туль. Угу. Далі, то був білий пояс з полоскою, жовтою. То далі пішов жовтий пояс, на який треба Дангун Туль. Угу. Потім смужка зелена. А на смужку зелену – то Досан, а на зелений пояс – Вонхьо. І потім в мене зараз пояс – зелений пояс – синя смужка. Угу. На смужку тут треба Юльгок Туль. Мені здається, якби я займався тхай-кво-до, я би довше вивчав всі ці назви і що для чого потрібно, ніж самі рухи. Хоча кого я обманю, рухи я би теж довго вчив. Про що мрієте? Які у вас далі мрії у кар'єрному рості, у спортивному рості? Давай. Давай. Я хочу, щоб у мене просто зараз білий пояс. Я хочу, щоб в мене він був, ну як, більший, Ширший, так? Більший. Так. Щоб був в мене хоч би зелений. Або чорний. Чорний, шостий дан. Ого. Ну, ти так наперед забіг, доволі, так?
Пан Андрій сказав, ого, аж страшно стало. Що ж для того треба робити? Як скільки займатися часу? Скільки слів треба вивчити? Скільки слів вивчити термінів різних і рухів, що немало важливо. Єва, а твоя яка мрія у спорті? Моя мрія здобути багато кубків, медаль і швидше бути чорним поясом. Угу. Чорний пояс, мрія. Софійка твоя? Моя мрія стати чемпіонкою світу з тейквондо, бо зараз в мене срібно, я зараз срібна призерка європейського чемпіонату, але я хочу і взяти золото в Європі, і в світі взяти золото, і досягнути чорного поясу 9-го дану. То ти вже будеш стара. Але ти кажеш, що ти призерка європейського турніру. А де відбувався? Він був онлайн через коронавірус. Ага. Через коронавірус був онлайн, ми проводили там лише тулі. У мене була велика категорія, бо то ціла Європа. Програла я спортсменці з Києва в фіналі. З України. Так, так. Ну, принаймні, приємно, що теж наші, що України. Так, поділила. Але трохи і засмучився, бо я могла і краще зробити туль. Але так то я в цілому задоволена. А далі більше. Марічка, твоя мрія? Ну, я хочу, щоб у мене був чорний пояс, бо в мене зараз тільки жовтий. І я хочу бути по всій країні і по всьому планеті бути чемпіонкою. Ай, круто. Ернесте, твоя мрія? Моя мрія теж стати чемпіоном, як мій брат. Брат чемпіон? Так. А розкажи трошки про брата. Брат мій чемпіон став, як він займався Сергія Юровича, мого тренера. Uh-huh. Він почав займатися, він добре займався, він на змаганнях вигравав, але по тулям взагалі не хотів майже приймати. Але потім він дуже добре навчився і добре на спарингах почав виступати. То він в Італію їздив, то в Польщу спарингувати. Ну, такі були змагання міжнародні. Uh-huh. І він чемпіон Європи цілої. Ой, це круто, так? Брати багато. Пане Андрію, тейквондо в вашому житті і в житті спортсменів таких юних, що означає? Ну, для мене зараз тейквондо – це вже є все. Це вже як робота, як хобі, як стиль життя. Тобто, ну, це вже нероздільні речі. Основне не ставитись до цього, як до якогось такого тягара, що це треба йти на те тренування і так далі. Я до цього ставлюся дуже радісно, мені приємно, коли приходять діти, приходять нові діти, ми їх залучаємо, бачимо їхні ті очі, які горять, як вони переживають на змаганнях, як вони переживають перед атестаціями, коли здають на новий пояс. Це такі речі, які ну, ти не купиш і ти нічим не заміниш. Тобто це видно і це зразу кидається в очі. Ота дитяча любов до того спорту, до тренера, до тим, чим дитина займається. Тобто, власне, оце для мене є тейквондо. Ну, і хотів би коротенько розказати, анонсувати турнір, який у нас відбудеться вже 23 жовтня у нас в місті Івано-Франківську. Це є міжнародний турнір. Запрошені дві команди. Не знаю, як вийде, чи приїде збірна Польщі, чи буде Молдова. Вони планують до нас приїхати. От. І в кінці цього турніру буде гала-вечір, на якому кращі фінали, кращі поєдинки ми винесемо на такий галовечір, коли виключається світло в всьому залі. Одна буде тільки площадка працювати і буде освітлюватися такими спеціальними технікою. І, тобто зробимо таке більше шоу. Тобто це вже буде тейквондо і шоу. Для того, щоб люди могли подивитися на високий рівень, іменно фінали чорних поясів ми винесемо на цей галовечір. Ну, я думаю, що і запрошуємо всіх франківців на це дійство. Детальніша інформація теж скоро буде, і всі ці діти також готуються в своїх категоріях, бо буде, я ще раз кажу, від 5 років всі будуть виступати, і навіть ветерани будуть виступати. Mm-hmm. Тобто, дійсно, буде цікаво. Це цілий день, 23 жовтня, в нас в місті Івано-Франківську. Звучить феєрично. Так, вартує відвідати. Дякую вам за вашу роботу, дякуємо вам за те, що ви є. Натхнення вам. Дякую вам дуже за запрошення. Далі більше. Дякуємо глядачам, що були впродовж цієї години разом з нами. Ми прощаємось до наступного понеділка. Гарного вам тижня, бережіть себе.